Обласний художній музей у Кропивницькому затопило. Через грозу не витримала система гідроізоляції. Відтак підземні води залили 7 кімнат першого поверху музею. Тетяна Ткаченко показує, звідки текло в приміщення. Скоріш за все, вже або розмилося, або не завершена ділянка, де була проведена гідроізоляція. Саме з цього боку поступає вода до музею. Найбільше затопило технічне приміщення. Тут зберігають канцелярське начиння, частину техніки та рами для картин. По стінах видно, де суха стіна, де стояла вода, була мокра. Безпосередньо тут все, що можна було підняти, воно підняте. Бачимо рамки, в яких ми одягаємо акварель або графічні твори, вони мокрі. Зараз вони просушуються, ми включили обігрівачі, ставимо одну за одною, трошечки було вище. І практично вона витікала з цієї кімнати. Будівлі художнього музею понад 100 років. Капітального ремонту потребує не лише гідроізоляція, а й покрівля. Споруду підтоплює уже 3 роки поспіль. Кожна гроза може завдати непоправної шкоди експонатам, переконана директорка музею. Зараз ми провітрюємо, підсушуємо, включаємо обігрівачі, включаємо наші кондиціонери на тепло, для того, щоб витримати температурно-вологісний режим, тому що для творів мистецтва, особливо для картин, це ідуть кракелюри, тріщини. І ми, щоб не втратити ті картини, навіть от ми тут стоїмо, відчувається запах, відчувається сирість, але це сирість по всьому музею. Адміністрація музею уже звернулася до управління містобудування, архітектури та капітального будівництва обладміністрації з тим, аби посадовці виділили кошти на капремонт. Проте жодної відповіді не отримали. Протягом дня журналісти CBN намагалися зв'язатися з керівництвом управління, проте на телефонні дзвінки там не відповідали. Натомість працівникам музею залишається лише сподіватися, що чергова гроза не буде катастрофічною. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.